Люблю людей, які розмовляють на трьох мовах. Прямо, чесно і в очі. У світі, де всі щось приховують, така щирість – рідкість. Бо говорити правду – це сміливість. Це відповідальність. Легко бути добрим за спиною. Легко мовчати, коли щось не так. Легко грати роль. Але лише сильні люди говорять прямо. Не щоб образити, а щоб бути справжніми. З такими людьми спокійно. Бо ти знаєш, вони не зрадять мовчки, не посміхатимуться фальшиво, не зникнуть без слова. Вони обирають правду, навіть коли це незручно. І, можливо, саме це і є справжня зрілість – говорити прямо, чесно і в очі.